У Поликровівському навчально-виховному комплексі проведено спеціальне об'єктове тренування – День цивільного захисту. Про що йдеться, дивіться у сюжеті. День цивільного захисту у Поликоровівському навчально-виховному комплексі пройшов відкрито та публічно. Це щорічний для школи захід, але маючи власні напрацювання, педагоги НВК поділилися ними зі своїми колегами з усього району. Перш ніж розпочати відпрацювання елементів цивільного захисту, гостям заходу учні спільно зі своїми наставниками представили вітальну та теоретичну частини – тематичні уроки. Шкоджують життю тварин і знищують рослини. Наступний вид пожеж – це підземні пожежі. Підземні пожежі – це підземне тління. Сюди ми можемо віднести вугільні пожежі, рудникові. У 8-9 класах проведені заняття з тематики ядерної безпеки, атомної безпеки, конкретно по темі найбільша катастрофа, екологічна катастрофа світу і біль України – Чорнобильська трагедія. Це серед учнів 6-7 класів дітям про надзвичайні ситуації. І скажемо дружне «ні» пожежам на землі серед учнів 2-4 класів, які підготовлено педагогічними працівниками Поликоровівського НВК. Заняття, до речі, розроблені з педагогічним підходом, самими працівниками, які рідко зустрічаються в педагогічній діяльності, що аналогії в методичній пресі відсутні. Про те, що у школі відбувається захід, який має убезпечувати життя людей, свідчить і оздоблення шкільних приміщень. На другому етапі навчання діти з вчителями відпрацьовували евакуацію з приміщення, оскільки головний вихід був замінований. У протигазах проходили через задимлену територію. Допомогли правильно організувати навчання працівники бродівських курсів цивільного захисту шляхом надання методичної допомоги. Зацікавлено спостерігали діти за тим, як до їхньої маленької сільської школи мчать машини одразу двох екстрених служб. Медики медицини катастроф розповіли про правильність надання невідкладної медичної допомоги, давши при цьому ще й чисто людські настанови. Ваші дії. Якщо ви дзвоните за швидкою, не означає, що він, поки швидка приїде, що він так і має лежати. Він так не має лежати, тому вам пояснюю так коротко, в 2 хвилинах. Перше, що ви робите, треба обов'язково подивитися, чи вам нічого не загрожує. Тобто, чи той хворий не знаходиться під струмом електричним, чи щось тому подібне. Чи вам нічого не загрожує, поки ви доходите до потерпілого. Якщо нічого не загрожує, першим ділом ви мусите запитатися голосно, чи він реагує. Ви себе нормально почуваєте. Якщо хворий не реагує, або реагує, якщо він в свідомості, якщо він не реагує, ви мусите покликати когось на допомогу, якщо він не реагує. Тобто ви перевіряєте просто, щоб він лежав стабільно, щоб не повернувся. І все, чекаєте тоді швидку. Ясно? Не нехтуйте ніякими людьми. Яка людина би не лежала, свідомості, без свідомості, перевірте спочатку. Перевірте, бо дуже багато залежить від людей, від вас залежить життя людини. Не менш видовищною була і допомога постраждалим у дорожньо-транспортній пригоді працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Тож учасникам навчання рятувальники продемонстрували свої технічні можливості щодо визволення людини з-під завалу. З усіма завданнями та етапами навчань з цивільного захисту учасники впорались. Бажаємо одного – щоб здобуті навики ніколи не знадобились їм у реальному житті.